Сьогодні у нас 50-й, ювілейний випуск нашого проєкту. І ми вирішили скласти своєрідний рейтинг найрозповсюдженіших схем шахрайства. Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проєкт, в якому розповідаємо про те, що може статися з кожним. Прикро, коли жертвами шахраїв стають найнезахищеніші верстви населення. Невідомі вигадують такі переконливі аргументи, що пенсіонери самі віддають кровно зароблені. Шахраї не зупиняються ані перед чим. Уявіть, вони не соромляться набивати свої кишені навіть копійчинами і так збіднілих бабусь та дідусів. Грошова реформа – вид шахрайства, який входить до топ-рейтингу найрозповсюдженіших не лише в області, а й цілої країни. Жертви такого виду шахрайства – самотні літні люди. Зловмисники представляються працівниками соціального захисту. Розповідають, що у державі проводиться грошова реформа. Гроші, що тепер перебувають у обігу, скоро стануть недійсними, і їх необхідно обміняти на нові. Добре розуміючи психіку стареньких, соцпрацівники говорять впевнено та переконливо. І літні люди віддають їм свої заощадження для обміну. Перед тим, як вступати у контакти з громадянами, які представляються працівниками соціальних служб, благодійних фондів, потрібно переконатися у правдивості їх слів та вимагати показати документ, що засвідчує їх особу, запитати телефон їх керівника і подзвонити йому. Нікому не показуйте, де зберігаєте гроші. Я в першу чергу хочу звернутися до односельців цих людей, до їхніх дітей, родичів. Будь ласка, спілкуйтеся з ними, пояснюйте, що у нас наразі немає жодної соціальної реформи, тим паче немає грошової реформи. Люди мають знати, що купюри просто так не міняються. Якщо буде якась зміна, це буде оголошено по телебаченню, у газетах, заздалегідь. І таких от поодиноких фактів заміни грошових купюр не просто не буває. Звичайно, будь-яку інформацію потрібно перевіряти. Найелементарніше – запитати посвідчення у людини, яка представилася соцпрацівником. Якщо є телефон, то взагалі бажано мати під рукою якісь номери гарячих телефонних ліній, щоб можна було в управлінні соцзахисту, наприклад, уточнити інформацію, чи були уповноважені такі працівники на виконання певних дій. Ну і, звичайно, слідкувати за новинами по телебаченню, по радіо, у газетах, по можливості, тому що це така подія, яка не може залишитись поза увагою. І, звісно, якщо щось таке буде, то воно буде поширено у засобах масової інформації. Щодо будь-яких соціальних виплат та гуманітарних допомог довіряйте лише знайомим вам соціальним працівникам соцзахисту чи опікунам. На крайній випадок зателефонуйте в сільраду, запитайте про ту чи іншу акцію, чи сходіть бодай до сусіда. У разі скоєння подібного злочину швидше повідомте поліцію. Чим швидше правоохоронці отримають інформацію про злочин, тим легше буде його розкрити по гарячих слідах. Ваша картка заблокована, або навпаки, вам хочуть збільшити ліміт. До чого лише не вдаються шахраї, аби ви віддали гроші з ваших власних пластикових карток. Щосекунду у світі здійснюється приблизно 10 тисяч операцій за допомогою банківських карток. Саме тому в багатьох країнах світу шахрайство з картками є страхом номер один. Занепокоєння з приводу того, що з картки можуть вкрасти гроші, є сильнішим за комп'ютерний вірус і навіть здоров'я та особисту безпеку. Найбільш популярний та найвідоміший спосіб шахрайств з картками – це вішинг. 76% шахрайства з картками повідомили особисту інформацію шахраям по телефону. Щоб змусити жертву повідомити особисті дані та інформацію про платіжну картку, шахраї представляються по телефону співробітником Національного банку, поліції, Служби безпеки, Пенсійного фонду, благодійної організації. Потенційній жертві пояснюється телефонний дзвінок тим, що перевіряють систему безпеки, повідомляють про додаткові пенсійні нарахування чи блокування картки. Отож, щоб не стати жертвою даного шахрайства, занотуйте кілька простих правил. Нікому не повідомляйте ваш пароль від сервісу, який дозволяє розпоряджатися коштами, наприклад, від інтернет-банку або електронного гаманця.
Ніколи не повідомляйте CV-код нікому за винятком процесу оплати в інтернет-магазині, тому що це необхідно для завершення угоди. Регулярно перевіряйте стан вашого рахунку як у платіжній системі, так і на картці. Якщо у вашому банку є послуга SMS-повідомлення, обов'язково підключіть її, тому що це найшвидший спосіб отримати інформацію про те, що з вашим рахунком щось відбувається. У жодному разі не зберігайте всі ваші гроші на банківській картці. Акуратніше використовуйте та говоріть про інформацію, яка використовується вами для відповіді на друге секретне запитання при відновленні пароля. Якщо вас попросили надіслати пароль або інші дані картки, не відсилайте, а телефонуйте до кол-центру банку та переконайтесь у відсутності спроби шахрайства. Зручно та швидко, та чи безпечно? Купівля і продаж через інтернет сьогодні є найрозповсюдженішою схемою шахрайств. Безліч нових схем шахрайства з'явилося на сайтах з продажу чи покупок через інтернет. Аферисти використовують довірливих продавців, покупців, банкомати і різні хитрощі, щоб нажитися на нас з вами. Цікаво, що жертвами інтернет-шахрайств, на відміну від інших схем, в однаковій кількості стають як чоловіки, так і жінки. Тут немає вікових обмежень, бо дурять як пенсіонерів, так і молодих, досвідчених користувачів всесвітньої мережі. А покупка через інтернет нині б'є усі рекорди серед інших шахрайств. З розвитком інформаційних технологій виникає безліч нових видів шахрайств. Найпоширенішим видом шахрайств є це недотримання умов купівлі-продажі товарів через мережу. Інтернет, там на різного роду дошках оголошень, соціальних мережах і тому подібне. Як не стати жертвою даного виду шахрайств? Необхідно дотримуватися там звичайних правил, основним з яким це є те, що користуватися лише відомими веб-ресурсами, і не перераховувати грошові кошти, не отримавши того чи іншого замовленого товару. Тобто, щоб убезпечити себе від вказаного виду шахрайства, зараз служби доставки наділені такою послугою, як накладний платіж. Тобто, в будь-яких випадках дотримуватися використовувати вказану послугу. Якщо ви вибрали той чи інший товар в невідомого вам продавця, вам краще за все його перевірити в мережі інтернет. Тобто, якщо ви користуєтесь невідомим вам інтернет-ресурсом, ви можете дане домен ім'я даного веб-ресурсу перевірити, так як в пошукових системах буде підтвердження користувачів, які ж дійсно користувалися даним інтернет-магазином з магазином і залишили якісь позитивні чи негативні відгуки. Також ви можете перевірити інформацію про того чи іншого продавця, зокрема банки, реквізити банківських рахунків, номера карткових рахунків, номера мобільних телефонів, які пропонуються для зв'язку з тим чи іншим інтернет-магазином безпосередньо на веб-ресурсі департаменту кіберполіції. Тобто, домене ім'я даного ресурсу являється це cybercrime.gov.ua. На даному сайті створено перепосилання, так зване StopFraud, перейшовши по якому ви зможете перевірити, чи добросовісний покупець, чи ні. Цинічне шахрайство, коли невідомі тиснуть на почуття батьків. Але хто ж не віддасть останнє за порятунок власної дитини? Принцип банальний, але, як виявилося, дієвий. На ваш мобільний або стаціонарний телефонує людина, яка представляється слідчим і спантеличує новиною. Ваш син скоїв злочин. Рідній людині світить строк за ґратами. І доки не відкрили кримінальне провадження, добродій на тому кінці дроту наполягає, щоб тільки ви негайно його врятували. На лохотрон технологій впіймалися за один день одразу три хмельницькі пенсіонерки. Представниці чесного і довірливого покоління кинулися рятувати синів. Уявіть собі, телефонний аферист тримав у напрузі стареньких протягом трьох годин, постійно передзвонюючи, як справи.
І увесь цей час жінки не могли або навіть не подумали додзвонитись сину, і це остаточно їх спантеличило. Значить, біда. За наказом так званого майора поліції, пенсіонерки зібрали всі заощадження і на таксі, яке, до речі, викликав той же чоловік, відправилися в банк рятувати сина. Далі для шахраїв все було б справою техніки. Просто зняти з картки 20 тисяч гривень. Дуже поширена шахрайська схема. Як правило, жертвами стають пенсіонери, люди похилого віку. Діють шахраї досить просто, знову ж таки, психологічні певні нюанси, моменти. Вони телефонують до людини. Це інколи буває просто, вони беруть довідник телефонний і телефонують підряд на всі стаціонарні телефони. Зі 100 телефонів обов'язково одна особа якась відгукується на їхню шахрайську схему. Зазвичай це роблять або пізно ввечері, або рано вранці, коли людина або лише прокинулася, або ще спить, щоб додати такої більш психологічного ефекту своїм діям. І вони діють таким чином, що вони інколи навіть в розмові саму жертву, вони примушують назвати прізвище свого родича, який начебто потрапив у біду. Вони імітують, що поганий зв'язок по телефону, і людина починає перепитувати, там, Петро, це ти? Так, я, це я Петро. І врешті-решт людина сама, не помічаючи того, видає шахраям інформацію, яка потім дозволяє її обманути. Ну, у нас були такі тижні, що у нас інколи доходило до десятка повідомлень, ось таких шахрайських, люди ставали жертвами таких шахраїв. Ну, тут однозначно такого бути навіть не може. Якщо вам телефонують і кажуть, що ваш син, ваша донька, ваш родич потрапив у біду, а тим більше, якщо представляються працівником поліції, одразу потрібно класти слухавку і телефонувати в найближчий райвідділ. Принаймні, хоча б для того, щоб перевірити, чи є такий працівник, так, якщо вам називають це прізвище. Зателефонуйте, запитайте, чи є такий працівник. А на сьогодні все. І пам'ятайте, шахраї поруч.